Чи пам'ятаєте ви момент, коли вперше усвідомили, що ви – українка? Із таким запитанням художниця Ганна Буачук звернулась до 20 жінок з різних регіонів України. Їхні розповіді увійшли до виставки із назвою «Ідентичність». Кожна історія ховається за двома шарами шовку, оздобленими портретами героїнь у техніці ціанотипії. Для того, щоб дістатися до основного текста, до основного меседжа, який заложений в кожній картині, ми з вами повинні будемо підняти два шара ніжної шовкової тканини, поступово занурюючись в роботу і таким чином дізнаючись щемку історію кожної героїні цього проєкту. Цих героїнь об'єднує така активна соціальна позиція і громадянська. Вони всі дуже дієві особистості з потужним таким бекграундом, професійним. Всі дуже різні. Вони деякі соціальні підприємці, деякі волонтери, деякі там театральні актори, мисткині. На формування національної ідентичності жінок впливало чимало факторів. Зокрема, школа, народні пісні, подорожі. Але найбільше, за результатами дослідження, на усвідомлення себе українкою впливає саме мова. 100% респондентів починали свою розмову з мови. Дуже багато історій про дідусів, бабусь, це на другому місці. Тобто вони як несли цю ідентичність для своїх онуків. Ще дуже багато ми говорили про школу і особливо вчителів. Як, до прикладу, вчителька Тетяна Люта. Родом із Гуляйполя, вона із маличку розмовляла українською мовою. Згодом навчала цьому своїх учнів у Маріуполі. Вона цікаво розповідала, як там на початку 90-х там було 15 дітей в українських класах в Маріуполі, а згодом вже там 30 і більше, і як з 2014 року Маріуполь став повністю україномовним. Проєкт вже презентували у Вільнюсській ратуші у Литві. В Україні цю виставку експонують вперше. Ознайомитись із нею можна протягом грудня. У всіх, власне, буде можливість у ці різдвяні і новорічні свята зануритися в атмосферу мистецтва справжнього і доторкнутися до цієї виставки в повному сенсі цього слова, тому що це, напевно, такий прецедент, коли в музеї до експонатів можна трогати, підіймати і таким чином занурюватися в нього по-справжньому. Ірина Муляр, Данило Біга, новини міста.